Госпітальєр є демілітаризованим підрозділом. Наша мета – це врятувати якомога більше життів, а не забрати. Наш девіз – заради кожного життя. Ми є гуманітарна місія, бо ми добровольці. Ніхто не отримує зарплат. Ми надаємо допомогу всім, хто її потребує. Что ремонтуете? Актуатор. Это включает передние и задние мосты. А часто ломаются взагалі машины? Они в таких условиях работают, что редко какая машина выдержит. Мой пацаной добрый. Расскажи мне, как оно быть водителем? Довольно сложно. Это эвакуация раненых. Этот человек живой. Его надо довезти. Большинство ранений будет ночью. И ночью мы ездим полностью без света, абсолютно. Туда еще можно добавить возможный обстрел, чем угодно, начиная с стрелкового до миномета. И добавить туда еще можно дождь. Понятно, что еще плюс это все стресс, это блин, жилет, каска. Это все время. Раніше це була школа. На даний момент ця будівля є аварійною. Я звернулася до місцевої влади. Ми зробили тут ремонт, бо вона була закинута. Вона повністю на нашому забезпеченні. Ми оренду не оплачуємо, вона безоплатна у нас, але тільки комунальні послуги. На кожну ротацію у нас їздить близько 15-20 чоловік. Ротація відбувається два рази на місяць, по два тижні. Це Донецька область, Маріупольський напрямок, Авдіївка, Мар'їнка. Хто ці люди в батальйоні? Це звичайні люди, які пройшли вишкіл госпітальєрів. Це і студенти, це інженери, журналісти. Софія, позивний Мишка. І у тебе є сестра-близняшка. Так, ми разом прийшли в батальйон і разом... по черзі їздимо в ротації одна за одною. Це ми закінчили міжнародні в кращому університеті Польщі, в Ягеллонському університеті. Працювали в польсько-українській господарчій палаті і паралельно були в організації форуму молодих дипломатів. Але усвідомлення того, що я в той момент була не в тому місці, де мала бути, як я вважаю, заставило мене фактично все це просто кинути, вернутися назад і зразу ж поїхати на вишкіл і потім на війну. Перша ротація була дуже цікава, тому що всі свята новорічні і різдвяні, я в тому числі своє день народження провела власне в Авдіївському госпіталі. І насправді це було незабутньо. Думаю, такий досвід не забудеться ніколи. Добре, пише! Жгути носіть. Воювати за свою країну можна по-різному. У мене було саме ось таке бажання. Я не люблю зброю. То мені сподобалася саме тактична медицина. Моя бабуся була в УПА, а також медиком. Ти кажеш, що хотів їхати на війну. Чому? Тому що я хочу жити в вільній європейській державі. З Європою нам буде ліпше, тому що з Росією у нас є деякий печальний опит в складі Союзу, Російської імперії. Вона нам не підходить. Який настрій перед цією ротацією? Я набагато більш впевненіший своїх сил, здобув більше досвіду. З ними більш спокійніше. Welcome to Мар'їнка. Дай мені трохи. Местные
людей живет немного, порядка 10-12 человек. В основном это люди уже пожилого возраста, это дедушки, бабушки. А насчет помощи им, ну, было пару случаев. С переломанной рукой мы шли, помогали донести сумки, ну, какая-то мелочь. И было еще что, спрашивали насчет еды, то мы привозили крупы, овощи. С нами, бывает, делились, раз, помню, мы проходили, и бабушка, когда она собирала слив, нас угощала. Как-то раз молоко приносили, мясо, ну, какое-то взаимодействие есть, мы стараемся помогать по мере возможности и сил. Тут было дерево, ну, на высоту 1.3 метра, наверное, было, и мина при попадании об ветки взорвалась. То есть он крышу разнесло, пробило там все насквозь. І це вся зброя, яка взагалі заборонена? 120-й, так. Мінськими запрещені. А що тут ще працює, окрім мін? Ну, РПГ, СПГ, ну, стрілкове постійно, АГСи, ну, по-разному. Выход! Выход! Ни одного дома целого нету, чтобы не было ни одного попадания. Вопреки вот этим всем непонятным договоренностям, стреляют, как стреляли, ну, естественно, понятно, что очень тяжелого нету, а так минометы 120-е, крупнокалиберные пулеметы, помогают ребята, именно госпитальеры, ну, здесь у нас, и вывозить и 300-х, и бывало и 200-х. Ну, много чего бывало. Даже тем, чтобы прийти там какая-то банально просто, даже если простуда, там головная боль, давление, неважно. Я готов? Ты посмотри на это. Да, я сижу. Якщо побачити, як хлопці живуть на нулі, то там, звісно, все набагато гірше. Там це все бліндажі, це все слякоть, дощі. І там тільки газовий балон і все. Чого хотілося б від цивільного населення? Може, якийсь меседж для людей, які кажуть, що втомилися від війни? Так, щоб перестали втомлюватися від того, до чого вони не мають відношення. Ну, бувають такі відчуття, що ти залишився просто один. З различия людей, це, к сожалению, ну, у нас це, к сожалению, є. Я не знаю людей, які зараз беруть активну участь в бойових діях чи в допомозі і говорять, що вони втомилися від війни. Вони втомилися від того, що нас постійно недооцінюють і намагаються знецінити. Якщо вони не зрозуміли на 6-му році війни, що у нас іде війна, ну, я не знаю, що їм сказати. Але підтримка від людей все ж є. А є, звісно, є. Дуже їм за це велика дяка. Тому що якщо б не люди, які нам допомагають, то батальйон, ну, був би не так ефективен, як є зараз.